двору, до двора. Добрий вечір, колядує дітвора. Щедрий вечір, колядує дітвора. Щедрий вечір, свято Боже, Рождество. Добрий вечір, колядує дитятко. Щедрий вечір, колядує дитятко. Щедрий вечір. Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішним нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де безлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що усі темні сили щезли. Нині весь світ звеселиться, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. І ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали богославу. Пастири там поклонились, Богу щиро помолились. І славили Бога Сина, що прийшла свята днина. Ой, хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість є до нас, Божий Син родився. Радість є до нас, Божий Син родився. Ой, хто чує, не маріться, щиро Богу помоліться, радість є до нас, Божий Син родився. Радість є до нас, Божий Син родився. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не гарно, шляхом Ірода не йдіть, і до Бога поверніть. То вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі. Хай у домі гадість буде, хай шанують діти, живіть мирі, є любові на нові літа. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб ні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається! Ангел Божий із небес радість нам звіщає днес, що Вифлеємі Бог народився, там у вертепі він об'явився бідним, бідним пастушкам, бідним, бідним пастушкам. Тож вітаймо честь йому, заспіваймо пісню цю, слава Вовишнім вічному Богу, Отцю і Сину, Духу Святому, а на землі, землі мир, а на землі, землі мир. Прощавайте, добрі люди, спокій вже віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам хризоти. Щоб пройшли веселе свято, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя і радість принесла. Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть у мирі і злагоді. Христосся рождає!